Сьогодні у Хусті відбулося засідання міської ради. Зареєструвалося 27 депутатів. На порядку денному понад 100 питань. Зокрема, основна частина питань стосувалися бюджетних рішень та рішень, пов'язаних з врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. Основне питання – це бюджетні питання. Ми затвердили бюджет виконання за 9 місяців, зробили зміни у ряд питань, програм, які ми маємо дуже багато, порядка 36 вузьких ОТГ, деякі переформатування фінансових потоків, вони дуже незначні, але ми знаходимося перед день 1 листопада, тобто до кінця залишається 2 місяці, чи листопад і грудень місяць. На ті основні напрямки, де нам треба буде фінансові питання, це перш за все теплопостачання школи, садочок, додаткові кошти виділили, це бомбо. Сховища наші, які ми маємо в місті, дві, нам треба буде нашу частину дофінансовувати. Це допомога соціальним верствам населення. Депутати Хуської міської ради підтримали програму про матеріально-технічне забезпечення батальйону територіальної оборони, який формується у Хуському районі із постійним місцем дислокації у місті Хуст. Також розглянуто ряд земельних питань. Це затвердження різних, так би мовити, змін або проєктів, адже нове виділення земельних ділянок в жодному разі не йде, іде війна, і це заборонено законом. Також було звернуто увагу по центральній нашій лікарні імені Остапа Петровича Віцинського, де нам потрібно було зробити, прийняти певні рішення і по землі, і по майну, і це ми успішно сьогодні зробили. Хуська міська рада традиційно виділяє 50 тисяч гривень для військовослужбовців, які отримали поранення на фронті, та 100 тисяч гривень для родин захисників, які загинули на війні. З метою отримання компенсації на засіданні міської ради був присутній і батько загиблого військовослужбовця Василь Полянський. Мій син Полянський Василь Васильович, 96-го року народження, загинув 19.09.23 року в селі Вербове Запорізької області при захисті батьківщини від російських загарбників. Все, що ми маємо робити, ми будемо робити, щоб хоч трошки зменшити біль цих людей за загиблих своїх рідних дітей. Серед різних питань також депутати підтримали рішення про припинення повноважень старости Боронявського старостинського округу. Хуські обранці, як завжди, були згуртовані і майже всі рішення приймали одноголосно.